друзі, тестую, якщо є нормальний зв'язок, бо тут його не було. Абсолютно тут його не було. Я очікую, чи будуть якісь... О, є вже глядачі. Дуже добре. Вітаю. Вітаю, у мене ранок. Вранці я встаю, як правило, і проглядаю швиденько новини. Бачите, що в Айові сталося? Поставили якусь нову вежу, чи що вони тут зробили, чи поміняли. Провайдер начебто той же самий пише, але тепер є нормальний зв'язок. Тут його абсолютно не було, і треба було під'їжджати і підключатися к локальному Wi-Fi. Було дуже незручно. Так, ви мене бачите, так? Да? Зараз багато розповсюджується відеоролік, який довжиною 54 секунди, який, як я розумію, десь з Лугандонії долетів. Ньюс, щось, що тут за ньюс? І десь тут писалося, не бачу де, хтось мені тут надіслав, що це, бачили вже всі, я думаю, цей ролик. І було написано, що це вироки Українського народного трибуналу. Ну, російською мовою, Українського народного трибуналу, це вони назвали. Дивіться, що відбувається. В мене доказів немає, одразу кажу. Ніхто ще там не колупався в цьому напрямку, але в мене є підозри. І от свої підозри я хочу вам сказати. Весь цей цирк, з одного сторони вони кричать, там цей Путін, там ці Росія, і це вони бігають по всьому світові, кричать, оце ми жертви російської агресії. Що має місце, але є такий прийом псевдологіки, коли кажуть лише часткову правду. Да? Насправді українці є жертвою не тільки української корупції, но й російської агресії. Тобто українці є жертвою обох. Но представники української корупції бігають по світу і розказують, що це виключно от російська агресія, це все Росія, і коли там вже нафта впаде. І все це вони в засобах масової інформації, всі мізки цим промивають. Для того, щоб відволікти якби удар від себе або фокус від себе. Що відбувається з їх російськими партнерами? Партнерами, ви правильно почули слово. Їх російські партнери для своїх електората, лохората, як завгодно можете це називати, вони кажуть про те, який там оце Турчинов і Порошенко, їх всіх треба повісити, розстріляти, кровавий пастир і все. І що відбувається? У людей поляризується думка. З одної сторони, дуже добре видно по діаспорі, до речі. По діаспорі йдеш, кажеш, в Україні такі величезні проблеми, вони, да, це все Путін. Ні, ну ми кажемо, да, це Путін також. Путін також. Ключове слово. Але Путін звідки взагалі з'явився на горизонті? Звідки з'явився на горизонті Путін? Да? Чому Путін прийшов в Крим, наприклад? Да? Тому що Крим
просто віддали ще давно. Якщо почитати, я був шокований. Я за кермом заробляю собі на життя, да? Та ще й на конгреси, та ще й на застави народним президентом України. От. І я за кермом, для того, щоб ну просто так не гаяти час, я слухаю багато аудіокніг. І я завантажив ці... ви пам'ятаєте, був такий «Дневний дозор», «Ночний дозор», да? Така російських авторів ця книжка. І не пам'ятаю, який з них. І я завантажив, і я їду, слухаю. І я слухаю про цю відьмочку, яка втратила свої ці, якби, powers, да? Свої, ну, якби, як це сказати, якості ці, від, да, цю чеклунство. І їй, щоб це все відновити, їй треба потрапити там, де багато дітей. І діти, коли сплять, і коли у дітей... сон такий, ну, класний, треба підійти до дитини, тоді у дитини буде якийсь жахливий сон, ну, якась така маячня. І, але за рахунок цього відьма собі відновляє цей запас цієї своєї чорної енергії. О, і куди вона поїхала? Поїхала вона в Крим, в Артек. І я читаю, ну, читаю, слухаю цю книжку, да? І от він розказує, цей автор цієї книжки, російський автор, розказує про Крим, про Артек, що вона поїхала в Артек. Всі ці, як вони раніше називалися, піонер-вожати, а як вони зараз називаються, я не знаю, всі вони з МГУ, з Московського цього державного університету. Потім там був епізод, як двоє на машині її туди підвозили, місцеві, тобто українці, які вони там намагалися її зґвалтувати. Такий негативний абсолютно такий. І я так все це слухаю. І так, це РТЕК, ЗМГУ, студенти і все таке. І я перевіряю, і насправді так воно було. І РТЕК вони вважали з Московії своїм. І я дивлюся на рік книжки, і книжки рік там, ну я не пам'ятаю, ну 2006, 2005. Отак от віддали Крим, розумієте? На культурному фронті, на економічному, на кожному фронті цей Крим просто віддали. Довели країну до такого занепаду, що якщо не був би Путін, був би Шойгу. Не був би Шойгу, був би якийсь там, ну я не знаю, ну Ердоган би прийшов, сказав би, слухайте, Крим був турецьким довше, ніж російським навіть. Давайте його віддавайте. Або там якийсь там, то були якісь зелені чоловічки, то якісь ісламські чоловічки зайдуть, чи ще що. Розумієте, у поганого хазяїна завжди хтось прийде і щось забере. Ось чому причина. Ось чим Ташбаєв намагається боротися. І рух ташбаєвців, так званий, це рух насамперед за те, щоб навести порядок в своєму таборі і щоб зробити з нього справжній потужний економічний і військовий табір. Бо Україна, як це доказав досвід, да, оточена ворогами, оточена державами, які намагаються щось відірвати. І в цьому конкретному випадку, випадку цього роліка, я бачу кооперацію. Я бачу, що вже домовилися. Вже домовилися про вибори. Вже домовилися, що і як буде далі. Бо ситуація, цей статус-кво, тобто залишати все, як є. Що значить залишати все, як є? Крим за Росією. Мост кримський ніхто не бомбить. Як один американський журналіст сказав, ви що, розбомбити вже не можете. Ви... Це ж плювок в обличчя України. Ніхто його бомбити не збирається. Наступів справжніх на фронті вести ніхто не збирається. Люди гинуть, ну, таке що там? Як Геращенко мені сказав, Рустам, що ти переймаєшся? Там в терміналі Донецького аеропорту залишилося всього 50 людей. Що ти? Якби 500 було, то ж інша справа. Їх там всього 50. Розумієте, хто ви? Хто ви для них? Розмінна монета. І от оце Збіговицька, а в Лугандоні нічого не буває, щоб воно не було організовано. Я не вірю в те, що це щось сталося спонтанно. Виніс цих красивих трьох таких, якби, трибун. Повдягалися вони в суддів. Ну, назвалися вони не Луганський народний трибунал. Зверніть увагу. Не Малоросійський чи Новоросійський народний трибунал. Вони назвалися Український народний трибунал. А де ви зустрічали таку назву? А ви таку назву зустрічали в проєктах Ташбаєва. Навіть
та група, яку консультує Віктор Шишкін, група Жердинського і Мухачова, називається «Народний трибунал». Вони не назвалися там, ну, точно таку ж назву не сказали. Вони сказали «Народний трибунал». Розумієте? А тут чітко «Український народний трибунал». І раптом вони спам'ятали, що вони мешкають в Україні. Ви не звернули увагу? І раптом вся ця натовп на площі, подивіться ролик, нікого це не дивує. Чомусь ніхто там не верещить. Зачекайте, ми не Україна, ми Луганська Народна Республіка, чи хто вони там. Чомусь вони судять цих людей за українськими законами, згідно Українського кримінального кодексу. Розумієте? Для чого це все зроблено? Це зроблено для того, щоб справжня загроза першому союзнику Путіна, якому є українська корупція. Першим союзником Путіна є українські олігархи. Може, деякі з них не дуже під нього лягають. Може. Так, може Коломойський дав гроші на те, щоб БТРи вдягли нову резину та поставили акумулятори, щоб БТРи виїхали з Криму. Був такий факт. Так. Деякі дали на озброєння добровольчих батальйонів. Теж є такий факт. Ну це лише деякі. Більшість олігархів українських – це є брати і пані-брати російських. І вони всі там абсолютно керовані. Вони всі там абсолютно на цих ниточках. А ну, на телебаченні вони скажуть зовсім інше. Да, і вони такі обличчя роблять серйозні. І вони за Україну і все. Ну, щоб Лохорад дивився і ненавидив не їх, а агресора. Саме агресора тільки виключно треба ненавидити. Ні, ненавидити треба і зовнішнього, і внутрішнього ворога. От про внутрішнього ворога вони, ну, постійно забувають. Зверніть увагу, просто давайте подивимося телебачення, ну, слова нема про внутрішнього ворога. От ніякої п'ятої колони, ніякого внутрішнього ворога, нічого нема. От. Це зроблено зараз, почалася така вже серйозна з участю Кремля кампанія по дискредитації саме того, як сказав Тарас, да? Як сказав Великий Кобзар. І дочекаємося, і прийде Вашингтон своїм праведним законом. І от вони зараз бачать щось таке, що не є керованим їми. Вони зараз побачили щось таке, що і справді може бути справжньою загрозою. От балакали, да, з кабинів втратів, там щось якісь там не зрозуміли. І раз Конгрес пройшов. Оба. Як це таке може бути, да? Це перше. Друге, балакали, потім бачить, о, щось незрозуміле. Вже формуються штаби, вже формується те. Якась таємна екзек'юта, да? Якийсь український народний трибунал. Ну, ладно, ми їх там оголосимо терористичну організацію, а потім дивиться, ні, зачекайте, це ж не просто купка людей зібралася і вирішила. Ні, це були запрошені будь-хто, хто не є злочинцем або проросійським. І ці люди, будь-хто, незнайомі навіть одне одному люди, зробили дві великі справи. Вони перше оголосили про те, що деякі організації є злочинними, і тому в них забирають право на насильство, монополію державного насильства. А друге, вони ще свого кандидата в президенти обрали на цьому конгресі і починають його просувати. І вже вони збір грошей фактично почали. Вже гроші на заставу почали збиратися. Секундочку, це якось не вписується в ціни на нафту в Росію, да? Цей Севастопольський суднобудівний цей завод, який належить Порошенку, да? Конфетки Рошен в кожному російськомовному магазині по всьому світу. Вся діаспора підтвердить мої слова. Будь-який так званий русський магазин, підеш, там конфетки Рошен продаються в 5 разів дорожче, ніж в цьому, в Новусі. 5 разів дорожче, ніж в Новусі в Києві. Розумієте? І це, виявляєте цю загрозу їм? І вони почали працювати. І вони працюють разом. І це вони в Лугандон зігнали людей. Там, ну, вибачте, барани. Ну, там справжні барани. Там у нас теж є барани, які ходили пити каву на Хрещатик. Ви пам'ятаєте? Ну, там барани вже вообще. Їх навіть не цікавить такий конкретний дисонанс, як
Зачекайте, а як це ми їх судимо українськими законами, якщо ми оголосили, що ми не є територією України? А ми, у нас прапор інший, да? У нас там посвідчення інше, ми навіть якийсь там паспорт придумали, да? Його, правда, ніхто не визнає, окрім Росії, але ми навіть паспорт свій придумали окремий. Яким чином ми судимо там порошенківців, муженків, чи кого вони судять, там, кровавого пастора, якимись своїми законами, зрозуміло? Ну, людей, які подивляться в Росії, їм взагалі все одно. А які подивляться в Україні, в них вже асоціація. Ага, Український народний трибунал. Секундочку, а що Ташбаєв пропонує? Український народний трибунал. А що там про Ташбаєва Наливайченка сказав? То фігня, що він збрехав. Українці такі, які каву ходили пити, вони не розглядають весь процес. Да? Вони вирізають собі зручний шматочок. Повкусніше, знаєте, що не з'їм, то понадкусую, да? Повкусніше вони беруть шматочок, бо воно співпадає під їх світогляд, а решту вони залишають. Вона ж незручна, ця решта, бо ця решта є правда, а правда вона незручна, розумієте? І вони беруть цей шматочок. А що там Наливайченко сказав? О, Наливайченко ж сказав, що Ташбаєв є агентом ЛНР, тобто Луганської Народної Республіки так званої, да? І ДНР. Дивіться, ось пазл і склався. Ось пазл і склався, ось і кремлівський вам проєкт. Зрозуміло, для чого це все робиться? Це ж треба було стільки людей на площі вигнати. І це треба було ці вироки казати не через півроку, як там хтось стріляв когось, да, гради там лупили в обидві сторони. Ні, це чомусь робиться зараз. Коли? Не просто побазікали та розійшлись, як вони звикли. А тут якась група людей, яка не просто базікає, а в них щось відбувається. І те, що відбувається, воно начебто відбувається повільно, да? Начебто не так помітно, але воно відбувається, і воно не зупиняється, і воно набирає обертів. І вони знають, що оберти будуть набиратися, і все більше і більше людей починає. А що ж це все ж таки був за конгрес? А чи правда, що Ташбаєв і справді агент ЛНР? Щось тут, якась тут неув'язочка. Давайте, і вони бачать, що люди починають прислухатися, звертати увагу. І люди в тилу, і люди на фронті, і люди бідні, і люди навіть з грошами починають приглядатися і дивитися, що це за група людей, що може прийти і всіх визволити. Може ввести податки не вище 20%, може дозволити чесним українцям мати вогнепальну зброю при собі і завжди себе захистити. Позакриває всі ці потоки, поконфіскує це не просто на словах, як це або так, як робила Юля Тимошенко своє прем'єрство. Лише своїх політичних противників вона щемила. Ні, вони защемлять усіх, та ще й по всьому світу. Вони ж прийдуть в Відень, в Австрію, і вся ця вуличка розбитих фонарів, так звана, да? Де на другому поверсі всі пентхаузи, і там український політик, російський політик, український політик, російський політик. У нас же мапи складені, де вони мешкають, скільки грошей вони викачили, крові вони викачили з жил цього народу і забезпечили собі, як вони думають, спокійну старість. Ви уявляєте, яка це для них загроза? І процес пішов. Я сподіваюсь, друзі, що у вас вистачить розуму приєднуватися до ідеї. Ідея правильна. Я сам не очікував. Я просто щось я запропонував, щось тут запропонував. Воно все склалося. І також ці ідеї дуже-дуже допомогли наші предки. Бо, чесно кажучи, про Конгрес і все це, всі знають, все це відбувалося фактично в прямому етері, да? Все це відбувалося прямо так, як воно є. Наші предки загиблі з організацій славетних ОУН та УПА, коли я вивчав їх історію, ви пам'ятаєте, розсекречені документи Центрального розвідувального управління, саме це підказало мені ідею Конгресу. Саме це. Саме вивчення цих матеріалів. Тобто ці люди своєю боротьбою, своєю жертовністю, вони теж через десятиріччя це ехо дійшло до нас, я вважаю. І, не знаю, їх дух, їх оце от, вони з нами. Розумієте? Вони з нами. І ми це доведемо до кінця. Доєднайтесь до ідеї.
Не доєднуйтесь до особистості. Особистості приходять і уходять. Ідея залишається. Ідея, організація, дія. Дякую за увагу.